Він майже не говорить і плаче, навіть коли мама бере його на руки. Тиждень тому цей дворічний хлопчик потрапив до реанімаційного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. У нього травми ока та рана вуха, а ще численні подряпини на спині. Лікарі медзакладу запідозрили батьків у побитті дитини і звернулись у поліцію. Я вже там 30 років працюю, таке, ну, доводилось всяке бачити, але тут, звичайно, така картина жахлива була. Хлопчик поступив до нас 16 жовтня у важкому стані. В той же день дитинка була прооперована нашими спеціалістами. Проводилось оперативне втручання на лівому очці і лівій вушній раковині. До медзакладу прибули правоохоронці, які виявили інші тілесні ушкодження. Тож, за місцем проживання невідкладно скерували слідчу оперативну групу та ювенальну превенцію. Крім того, з метою встановлення усіх обставин інциденту залучили працівників служби у справах дітей. Потерпілого хлопчика та його 3-річного братика вилучили. Нині у лікарні з хлопчиком його мати Ольга. Жінка пригадує, 16 жовтня вона разом із дітьми була у будинку свекрухи. Там родина святкувала день народження родича. Поки дорослі випивали, хтось травмував дитину. Моя версія, що я була на коридорі, а то і дітей галузь, і там була біля них свекрухина дочка сама менша. Ми зайшли в кімнату, то вже в нього ухо таке було і око. Потім свекруха побігла в аптеку і купила пекіці, почала промивати, а потім ми почали визивати швидку і все, і забрали нас в лікарню. Спочатку жінка звинувачувала у скоєному 5-річного сусідського хлопчика. Втім, зі слів лікарів медзакладу, дитина не могла нанести травми такої важкості. Ольга каже, зараз підозрює доньку свекрухи. Ну, бо вона мені не перша з цього била, по шлаці, по морді, за ухо його скубала. А ви ще на це як реагували? Ну, я з нею сварилася, а потім вона вибачення в мене просила. І все, і ми потім займились. Аби поспілкуватися з іншими очевидцями інциденту, ми поїхали до будинку, у якому, ймовірно, побили дитину. Власників оселі знайти не вдалося. Раніше Ольга із дітьми проживала в сусідньому селі, у будинку родичів її чоловіка. Били дітей в сім'ї? Батько пішов, зранку встав, пішов на роботу, пішов з роботи. На руках поносив, батько ніколи, тільки все це. А матір? А мати то як я десь на дворі не бачу, то мати, можливо, і стукала. Окно відкрите, літо, він вже сидить, говорю, Олю, дивись, бо зараз вилетить через окно. Ну, вона спотанула, що робиш, можеш сказати йому, попці дати. Не, вона спотанула, ну, я ж її не чоловік, але я їй поясняв, що так не можна робити. У Ольги 3 дітей. Старшу дівчинку забрали із сім'ї кілька років тому. Молодші хлопчики проживали з нею. А де зараз ваш інший син? В лікарні на Чорноволі, але сьогодні його в інтернат завозять. Ну, мені, звісно, дітя давали останній шанс вже, бо вже таке в нас, ну, було, що, ну, типа, що вже хотіли, бо в мене 3 взагалі дітей, в мене вже забрали, вже позбавили мене батьківських прав, то я вже трохи була, вже повинилась сюди нас. Ми тоді умови не знайшли, нас не було де жити, і позбавили, і усиновила друга сім'я. А хто, то ми не знаємо, нам це не кажуть, бо не можна. Скільки? Ой, її вже я не пам'ятаю скільки. Ви не знаєте, скільки? Вона вже в школу мала піти. Дії служби у справах дітей якраз таки будуть направлені на те, щоб цих обох із батьків позбавляти батьківських прав, оскільки відомо, що виклики насправді були до поліції з приводу того, що залишені діти без нагляду на довгий період часу. Травма вуха, різана і рвана рана. Дитини видавлено око і вся спина просто, ну, зчесана, поцарапана, в синцях вся спинка у дитини. Ми кожного дня їздимо, навідуємо, завезли все необхідне, памперси, одяг. І, в принципі, на сьогоднішній день потребу у чомусь дитинка немає.
Зі слів Ліани Диновської, обох хлопчиків хоче всиновити подружня пара із Київщини. Надія Кривкова, Ларій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.